Для коректного формування рахунків та уникнення непорозумінь Черкасиобленерго радить передавати показники електролічильника на перше число кожного місяця. Це можна робити у будь-який зручний та сучасний спосіб передачі показів. Детальніше про все можна дізнатися на сайті товариства. Енергетики нагадують, побутові споживачі зобов'язані щомісяця щитувати фактичні показники з лічильника і передавати їх оператору систем розподілу. Робити це потрібно станом на перше число кожного місяця. Це щитані дані, передані за два останні дні кожного місяця та три дні наступного за ним місяця.